Добрий день, чистовані русини! В ефірі передача «Недосказаної». З вами Олена Копенець-Барта і отець Димитрій. Добрий день! Добрий день, дай Боже, всім нашим братям і сестрам, русинам і русинкам, і всім людям благої волі. Тема нинішньої передачі – «Русини і Ялтинська конференція 1945 года». На днях на Закарпаття із пастирським візитом прибув предстоятель Української православної церкви канонічної і в Хуському кафедральному новому соборі освятив іконостас і поздравив митрополита Марка із 70-літтям. Як пройшли церковні торжества? Предстоятель Української православної церкви канонічної, блаженніший Онуфрій в Хуському кафедральному новому соборі дійсно завершив богослуження, освятив іконостас. Після літургії поздравив митрополита Марка Хуського Виноградовського із його ювілеєм – 70-літтям. Блаженніший Онуфрій обратився к віруючим в соборі, який був повний людей, словом проповіді. Народ щиро прийняв блаженнішого з любов'ю, ведь ми всі знаємо, який подвиг несе наш предстоятель, скільки треба сили і мудрості, терпіння і дипломатії, доброго знання історії, вірності канонам церкви, який має понести і витримати наш блаженніший. Люди то знають, і в молитвах своїх весь храм молився о неспосланні Божих помощей, многолітства блаженнішому і уже ювіляру митрополиту Марку. 9 архієреїв прийшов на праздник і своїм присутністю проявили радость і уваження. І праздник був величественний, унікальний, благодатний. Це був як праздник торжества святого православ'я на Мараморщині. Напомню, що у тяжкі часи для православної церкви на Закарпатті, Подкарпатській Руси, іменно Мараморщина оставалася завжди у більшості православною і ніколи не відступила від вірності кирло-мефодіївській традиції. І так праздник звершився величественним многоліттям, як сказав блаженніший Онуфрій з любов'ю, а тепер поспівайте ото по-вашому, по-закарпатськи. Многое літа блаженнішому Онуфрію, і многое літа імениннику нашому Марку, і многое літа всім архієреям, і всім нашим священникам і Божому народу.